Понад 100 років досліджують та вирощують тисячі сортів пшениці, ячменю, кукурудзи, соняшника та сої. Філія Українського інституту експертизи сортів рослин в селі Голубече зараз на дослідних полях випробовує 25 культур різних сортів зернових. І тільки після висновків фахівців станції зерно може йти на посадку. Як працює філія – у нашому сюжеті. Лабораторія. Саме тут починається підготовка рослин до посадки та досліджень. Спочатку на спеціальній машині відбирають посадковий матеріал. Агроном Оксана Основа готує до посіву сою і за цією культурою слідкуватиме 3 роки. Нам привозять насіння. Сортове пробування розпочинається саме з лабораторії. Ось з цього кабінету проходить підготовка насіннєвого матеріалу для посіву. Тобто ми його розбираємо по ботанічних таксонах, робимо наважки для того, щоб ми могли висіяти на задану норму. В усіх дослідних процесах фахівцям станції допомагають спеціальне обладнання. Ось ця шафа допомагає забрати з зерна зайву вологу. Ось тут у нас знаходиться сушильна шафа, де ми досушуємо наші сільськогосподарські культури. Ми їх відбираємо з разочки, насипаємо такі ємкості. Дослідження зерна тут досить об'єктивне. Агрономи не знають, звідки їм прийшов посадковий соняшник чи ячмінь. Усе насіння, чи то з України, чи із-за кордону, передають під спеціальними кодами. У нас розпочинається все з якості насіння. І які сорти показують свої найкращі показники за цих 3 роки, вони вносяться в Державний реєстр України для того, щоб вже їх можна було поширювати, для того, щоб сільгоспвиробники їх придбали. Бо тому що якщо хороший і якісне насіння, то ви знаєте, що це будуть великі врожаї. Зараз у філії Українського інституту досліджують 25 видів культур. Це переважно пшениця, кукурудза, соя, ріпак, соняшник та ячмінь. Це посіяні гібриди кукурудзи, посіяні вони по методиці. Згідно методики, ви бачите, що коло кожного гібрида стоїть табличка, тобто він у нас посіяний по технології 2 радошки, 1 гібрид. Він випробовується у нас постійно в 4 повтореннях. За 100 років існування філії на Вінниччині досліджено десятки тисяч сортів і гібридів зернових, овочевих, технічних, кормових, плодово-ягідних культур та картоплі. Їхня сортодільниця постійно збільшувалася, вирощувалися більше культур. Спочатку відбувалося це вручну, як то кажуть, з серпи, коси, кінні тяги, а потім перейшли на сучасну техніку, трактори, комбайни, косілки і все інше, для того, щоб ефективніше та раціональніше обробляти земельні ділянки. Завдячуючи роботі колективу дослідної станції, українські фермери засівають поля лише якісним зерном, яке дає високі врожаї. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.